Купероз і розація. В чому різниця і що з цим робити? Давайте розбиратися. Купероз – це стійке розширення судин незапальної природи, провими якого є сіточки розширених капілярів. Розація – це хронічне захворювання запального характеру, з латинського – це хронічний дерматоз обличчя. Це переводиться так, яке характеризується ураженням шкіри у вигляді еритем, папулопустульозних елементів. Виникає воно внаслідок функціональних змін, обумовлених генетикою або інших факторів. Робимо висновки, що купероз – лише естетичний дефект. Розація – це захворювання, яке супроводжується комплексом скарг, таких як почервоніння шкіри, висипи, зуд, печія. З цим ми розібралися, і в слідуючому відео я вам розповім, якими методами можна допомогти при куперозі та при розації.